У 1951 році Польська Народна Республіка та Союз Радянських Соціалістичних Республік уклали угоду про обмін територіями площею 480 квадратних кілометрів кожна. За ними СРСР, а конкретніше його частина Українська РСР, отримала шматок північніше Львова з містами Кристинопіль, Белста та Угнів, а навзаєм віддала Польщі Нижньоустрівський район Дрогобицької області на південний захід від Львова. За цією операцією не стояли жодні етнічні чи культурні причини, адже віддані сусідам Нижні Острики були частиною української Бойківщини. Мало того, умовою обміну була депортація місцевого населення. Чому запитаєте ви? А ми нагадаємо, що в той час на заході України ще боролися загони української повстанської армії для того, щоб позбавити їх економічної підтримки населення. Комуністична Польща у 1947 році провела операцію Вісла з виселення українців з підляща, Холмщини, Лемківщини та Нацяння. Тому польська влада відверто боялася приєднувати до себе землі зі значною частиною українського населення. Радянський Союз. Який саме тоді активно виселяв зі своєї території поляків, теж зажадав отримати землі вільними від населення, а причиною обміну стало відкриття нового потужного львівсько-волинського вугільного басейну. Перші дослідження покладів робилися ще за Речі Посполитої. Але, отримавши Галичину за пактом Молотова Рибентропа, Москва розпочала систематичну розвідку, яку перервала війна. Після війни з'ясувалося, що найбагатші поклади простягаються на польську територію в район Кристинополя. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, забрати. Але не просто забрати, а зробити вигляд. Що це насправді подарунок? Тому для обміну було вибрано нижні устрики, де на той момент знаходився нафтопромисел потужністю 85 тонн нафти на добу. Закинутий нефтепереробний завод, ключове слово тут закинутий. Воно вичерпно характеризує перспективність видобутку нафти у цьому районі. Лісопильний завод і механічна майстерня. Ну і, звісно, соціальна інфраструктура, школи, лікарні, будинки культури та навіть кінотеатр. А так, там іще була одна неймовірна цінність: пам'ятник Сталіну один з трьох у Європі поза СРСР. Отаке От багатство отримала Польща в обмін на. Ну, на перший погляд, теж нічого особливого: спиртзавод, елеватор, дві цегельні та чотири залізничні станції з 65 кілометрами колії. Але головне не те, що було на землі, а те, що ховалося під нею. Москва завжди вміла проводити інформаційні спецоперації, От і цього разу ініціатором обміну зробили Польщу. Саме вона попросила в СРСР закинути нафтовий завод. А в обмін запропонувала залізничний вузол, який вклинювався у радянську територію. На ну, хто сумнівається на чию користь насправді буде цей обмін, може подивитися на теперішнє місто Устрики – столицю Бещацького повіту підкарпатського воєводства Польської Республіки, де нафти вже давно немає, а натомість є гірськолижні траси. І також на колишній Кристинопіль, який нині зветься Червоноградом і є третім за населенням у Львівській області. Чим славний Червоноград? Правильно, це вугілля, це шахти, це чорне золото. Так що задум товариша Сталіна видно як на долоні. І тут одразу ремарка для коментаторів, які напишуть, що от знову Сталін обдарував Україну. Сталін робив це не для України, а для СРСР. Комуністичної імперії, частиною якої була радянська Україна, і вугілля було потрібно йому, щоб робити танки, гармати, літаки, ракети. Ну а для того, щоб отримати це вугілля, він виселив бойків нижнього Остриківського району до Миколаївської, Одеської, Донецької та Херсонської областей. Запеклі бої з російськими окупантами нещодавно точилися у селах Дудчани, Золота Балка, Михайлівка, Зміївка на правобережжі Херсонщини. Так, от саме у цих селах мешкають нині нащадки виселених у 51-му році бойків.